Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор МВС Авдіївка. Перепрошуємо, що змусили вас зачекати, але хотілося, щоб панове депутати свої думки висловили, ну і могли опонувати один одному. Знову ж таки, ми розуміємо, що зараз на сесії Верховної Ради у прямому ефірі не транслюється, і ці речі також важливо бачити нашим глядачам. Отже, ви знаходитесь на Авдіївському напрямку. Це критична точка фронту. Що там зараз відбувається? Кожен день різні експерти і різні військовослужбовці свій аналіз розповідають. Що ви знаєте, що ви можете сказати у прямому ефірі? Це важливо. Ну, я можу сказати, що незважаючи на там всі баталії політичні, які зараз чомусь так почали мусуватися в нашому інформаційному просторі, почали мусувати вибори, ще щось і так далі. Я все-таки хотів би зауважити, хай це буде моя критична думка, хай це буде, можливо, якась моя суб'єктивна думка. Фронт залишається важливішим, і всі ці нюанси, інфоповоди, інфопричини, які вкидаються в інформаційний простір, це все відволікання від тих процесів і проблем, в тому числі, які відбуваються на фронті. І Авдіївка один є із таких саме проблем і процесів, які відбуваються на фронті, які, на якому зараз дуже важко розуміти. Тобто є дійсно величезна героїчна і титанічна боротьба багатьох підрозділів, які ціною власних життів стримують цю навалу пацаків, тому що мені сказали, Кацап не можу сказати в прямому ефірі. Вернемося до класики. Хто дивився «Кінзаза», здається, це класика кінематографу, так от назвав, будемо грати їхні історії пацаками. Так от поки пацаки паруть на Україну, намагаючись знищити все живе і, так мовити, цивілізоване, відповідно, це є така критична точка. І мені здається, всі ці процеси, про які зараз величезно піднімають питання, намагаються забити інфопростір, та щоб відволікти від фронту. Це моя така особиста думка, я користуючись нагодою її кажу і знову ж таки повідомляю. Тому на Авдіївському напрямку, як і на всіх напрямках фронту, достатньо важко, достатньо величезна кількість є з акумульованими пацаками живої сили, техніки, і вони намагаються бути. Зараз пішов такий собі певний, не то що сезон дощів, але вже дощі пішли, і вони поки приберігають техніку, щоб вона не зав'язла в в'язких ґрунтах. Тому що, як ми з вами знаємо, якщо йде дощ, відповідно, наші ґрунти стоять дуже в'язкі, і техніка там дуже загружена, і відповідно вони не зможуть і рухатися в наступальних своїх поривах. Тому ситуація надзвичайно критична, але завдяки титанічній і героїчній роботі наших сил оборони вона контрольована. Скажіть, будь ласка, от ви зачепили політичну тематику. Я також би хотів, от в мене таке складається відчуття, що український політикум, ну він, тобто це не відчуття, це факт, що він ожив і ожив доволі серйозно, але є от така думка, що українські політики оживають і починають бавитися в свої інтриги, коли вони справді не відчувають такої безпосередньої загрози своєму існуванню, як парламентарів українських, от чого не було там в перші дні лютого минулого року, коли справді всі об'єднувалися, не було ніяких політичних розбіжностей. Зараз вони є, є розмови про вибори, але чи не зарано вони, знаєте, починають займатися своєю звичною справою, політичними різними інтригами. Ну, чи не зарано вони вважають, що справді загроз, власне, майбутньому існуванню цілої нашої держави уже немає? І от як ви думаєте з цього приводу? Ну, коротше, раз, як то кажуть, в народі пішла така пісня, так, питання поступило від вас, я відповім. Воно не тільки, скажімо так, зарано, воно надзвичайно почало дратувати. Якщо до цього це були дрібні політичні якісь інтрижки, які просто дратували, і все, то зараз це вже йде в системному якомусь такому рушті, які надзвичайно дратують. Ти замість того, щоб займатися безпосередньо покладеною на тебе роботою, а саме захисту української держави, в принципі, я думаю, покладене на тебе самим Богом, так, ти, чи державою, чи космосом, чи хто як сприймає, так? Тобто ти чи хтось в 14-му, хтось в 22-му році надів форму і
чи за покликом серця, чи за покликом держави пішов захистяти цей навіть цю націю, цю державу. І ти повинен розбиратися в якихось таких політичних харчовачах, які починають відверто не те, що дебатувати, а дуже дебатувати. І знову ж таки, ну, користуючись нагодою, ви знаєте, мене, оскільки це львівський телеканал, мене прям підкидає від цькування. Бо саме наша знімальна група тут найчастіше працювала. Прошу, це прямий ефір. Продовжуйте. Можна, да? Тобто зараз якби підкидає від цькування Ірини Фаріон. Тобто, ви знаєте, я як людина, яка вже 9 років на фронті, цілком бачу, що цей результат, в чому сенс. Знаєте, підняли зараз Ірину Фаріон ті, хто її ніколи не слухали. Ірина Фаріон завжди так говорила на рахунок мови і тих, вона завжди зневажала високомовних і так далі. Це її право. Але, знаєте, я бачу от в цьому сенсі, це в розрізі політичний, так, чому Ірина Фаріон зараз так от. Зараз всіх навколо мене і взагалі всіх турбує питання 128-ї бригади. Так? Тобто це питання, зрозуміло, що це був квіт, який здав бійців 128-ї, яких я знаю чи знаю через моїх друзів. Це такі самі побратими, які 9 років знищували москальську наваду цих пацаків. Тепер цей квіт спокійненько їх здав, їх завалили Іскендером, і нас тепер намагається переконати в цьому, що це була бабка, позивний культятка, агент 007, і дід, позивний привдід, агент 008, який позвонив і зразу сказав, і в Кремлі Володя Путін нажав кнопку і прилетів Іскандер. Розумієте, це зараз нам намагається розказати, що це не була злочинна недбалість, що це не був квіт, що це місцеве населення і два агента 007 і 08 здали, прилетів Орлан і Зала, і бігом оцю групу героїв України, реальних героїв України, які 9 років знищували москальську наваду, отак вбили. І це, щоб це зупинити, витягли просто корифея української логістики Ірину Фаріон з її позиції. Так, шановні, в неї позиція щодо російськомовного населення була така завжди. Але ж зараз треба перебити у всіх в українського суспільства, в тому числі і воїнів, і в російськомовних, і в українському, щоб закинути цю дискусію. А послухайте, що сказала Ірина Фаріон. Вона назвала там російськомовних якось так. Вона завжди так називала. І щоб збити оцей інфоповід 128-ю, ви не зіб'єте, шановні. Для мене, який 9 років на війні, це цілком зрозуміла спецоперація, значить, певних спецслужб, які намагаються зараз збити оцей інфоповід щодо 128-ї. Окей, ви збите зараз Іриною Фаріон, завтра мною збите, післязавтра ще кимось, не питання. Але це буде ваш початок кінця, особливо в тих, хто воює. Нас хвилює питання 128-ї бригади, всіх. І російськомовних, і україномовних, і білорусомовних, де квіт, який здав цих героїв України. І зараз, на жаль, Ірину Фаріон використали в її висловлюванні. Розумієте? І це ж є частиною відповіді на ваше питання, що оці політичні ігри почалися. Вони почалися і вони починають реально дратувати. В Авдіївці, в Бахмуті, на Запорізькому напрямку, кругом важка ситуація. Про це сказав наш головнокомандуючий. Він не приховав, він сказав, що кругом важка ситуація, а треба працювати. Правильно? Все, в чому питання? Ми всі працюємо, ми всі намагаємося, ми всі наділи форму, ми всі виконуємо накази. Але не треба оцю вашу політичну боротьбу, яка всім набридла. У мене питання до львів'ян, це ж львівський канал. От у мене до питання до тих студентів, які написали там заяву на Ірину Фаріон, Нацполіцію. Чуваки, а що, в НКВД вже заяви не приймаються? Все? А вас не турбує ваш з хитрим виразом обличчя чувачок в окулярах, який заявляє, що Львов – це русський город? На нього ви не хочете кляузу в Нацполіцію написати? Ви написали кляузу на Ірину Фаріон. І розумієте, я чому Ірину Фаріон зараз витягнув? Абсолютно не тому, що там це, а тому, що її зараз отак підставили,
і кинули в інфоповод. І всі ці інфоповоди вони закидають на фронт, де є російськомовні, де є україномовні, намагаються забити розколом. От така ситуація. Ми, крім того, що маємо, значить, зараз шукати дрони, ударні дрони, дрони камікадзе, шукати розвідувані дрони. Ми маємо завдяки оцим тиловим крисам, які між собою гризуться, ще розбиратися, а в чому проблема, а що не так Ірина сказала, а що не так сказав той, а що той, хто не сказав. Ну, шановні, якщо ви хочете йти на вибори, хваліться нарешті вже за 30 років тим, що ви зробили. А не хваліться тим, що Ірина Фаріон чи, не знаю, Катя Маріон щось не так сказала. Нам і так, то, знаєте, якби не солодко. І ви ще оцими своїми політичними іграми, ви ділами похваліть. Ви ділами. Знаєте, мені є один народний депутат, він мені дзвонив 2 часи ночі. І казав, Макс, а давай я зараз пост напишу, що тобі дрони треба. Ну, то він молодець. То я його поважаю. А коли ваш львівський депутат, той бородатий, який за москалів топить, і львівські за нього ж проголосували, і зараз ці львівські, мабуть, пишуть заяву на Ірину Фаріон, то всі щось язик в одне місце запнули. Я можу. До речі, це фамілія, прізвище цього депутата Юра Швінтаж Львівський. Ну він мені дзвонить 2 часи ночі і каже, Макс, чим тобі допомогти? І ваш же ж львівський представник, забув його прізвище, бо я прізвище, нагадаю, знаєте, бородате оцело, чудо, чудо-юдо, московська підстилка ця, Ну, яка там сидить, і львів'як. нам складно, насправді, складно під ваш опис когось підібрати, тому що озвучимо це ми, розумієте? Тому краще ви пригадайте його прізвище. Я от що хочу сказати вам, пане Максиме, стосовно. Є там ще підстилка Дубінський, я Ні. його прізвище пам'ятаю. Це просто клоун, реальний клоун, який завалив за команду, це підстилка. Я офіційно заявляю. Мене далі, чим я навіть прошу цю підстилку Дубінського, щоб він мене в Авдіївці, щоб я з Авдіївки не виїхав. Чуєш, підстилка Дубінський, зроби так, щоб я з Авдіївки не виїхав. Я буду тобі вдячний. Так от, якби я знав, як оцю московську хойду звати, оцю бородату львівську, то б я це в прямому ефірі заявив, тому що мене далі фронта не пошлю. Розумієте? Може мені якусь справу білими нитками пришиють? Це інше питання. А далі фронта, мене не таке фронта, не боюсь, на відміну від цих всіх підстилок. Тому я вам як ведучим кажу, просто я не пам'ятаю, як оцю підстилку звати московську. Дубінський просто підстилка, мама любить сховиш, то його пам'ятаю. А цього я не тому не подумайте, що я щось вивішив. Якби ви сказали мені Абсолютно. прізвище. Максим Мороз, боєць Легіону Свобода, майор МВС Авдіївка, був з нами скайпом.